Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги хочу показати сьогодні от відео такої газонокосавички мініатюрної фірми Skill. От бачимо Skill, моделька 0711. Так. Бачимо по характеристиках. Плюс-мінус 50 метрів квадратних. Ну, це плюс-мінус. Так, люди в мене купляли і 2 сотки, і 3, ніяких проблем нема. Це така мінімальна характеристика, будемо так казати. Регулювання 3. Положення 25, 40, 55 мм, 29 ширина і 9,5 тисяч обертів. Так, тут звичайний колекторний двигун. Бачимо, зручна маневрена ручка. Можна косарку в такому положенні зберігати. І ці колеса, виходить, на 360 градусів повністю повертаються. Так, що ще сказати? Отак вони виглядають. Це товар з Бельгії привезений. Так, і хочу показати ще тут більш подробно. Тут бачите, вона йде на пластмасові ножі. Бачимо, в комплекті вони продаються, вони там підходять від різних косарочок. От. Тут комплект я не рахував, чи 7, чи 8, то є тут таке менше з тим. Сам кошик, бачимо, такий йде, називається стрибчаний, і основа оця пластмасова, виходить. Бачимо, регулювання, виходить, йде. От бачите, от такі колеса поворотки 360, і вони регулюються по висоті. Плюс регулюється оце, бачите, колесами задня ота частина регулюється отак теж допомогою пружинки. І тут бачимо одна такі пластикові ножі. Вона всього-навсього 500 ватна. Бачимо ззаді, отак вона виглядає, 500 ватна. Але, чесно кажучи, косив в практиці її. Ну і люди, які купляли, по суті, дуже задоволені. Тобто, бачите, от вона. От її можна повернути, от любе голубе, любий кущик можна обернути. І досить гарно, вона, так я би сказав, дуже гарно косить. Тобто такий якби, досить класний, якісний пластик. Тому дуже якісний пластик, якби. Тому, по суті, рекомендую. Все, дякую, гарного дня. Дякую, до побачення.